Пенсіонери – одна з найбільш вразливих категорій населення, тим більш в умовах війни. Літні люди потребують особливої уваги, належного догляду і достатньої кількості ліків. На яку допомогу можуть розраховувати люди поважного віку в Охтирці? Далі в сюжеті. Люди приходять до центрів соціального обслуговування не лише для того, щоб отримати гуманітарну допомогу, але й для того, щоб не залишитись на самоті. В Охтирці у комунальній установі створили хор, де жінки з задоволенням співають патріотичні пісні. Пані Ольга відвідує територіальний центр понад 5 років. Вона каже, що такі зустрічі для неї – це вже необхідність. У дітей своє життя, вони на роботі, вдома ми залишаємось одні. І ждеш, коли буде понеділок, щоб прийти в територіальний центр, зустрітися з друзями. Ми посміємося, поспіваємо, розкажемо свої життєві історії. Тому що люди такого віку, як ми, спогадами займаються. От і бува другий раз розкажеш якийсь там випадок із свого життя. Всім цікаво. Фахівці стверджують, що спілкування, а особливо колективний спів, позитивно впливають на людей старшого віку. Вони менш схильні до депресії. Пані Люба відвідує терцентр вже понад 15 років. Співаємо, ну, як вам сказати, мені дуже подобається. Нас дуже добре приймають тут. І ми ходимо сюди, співаємо, ну, з удовольствием. І оце тут співаємо, і все, і п'єси, і все. Ми довольні. Я дуже задоволена оцим усім. Також в Охтирському терцентрі діє театральний гурток. Одна з його учасниць пише п'єси, за якими потім і ставляться вистави. Я на тобі, Катюша, подружуся. Не можу я це терпіти, щоб мене байструка підкинули війні, отруїли мене, і я ще хочу пожити, подивитися на все хороше, а мене що, в могилу положить? Ні, Катюша, ні, я на тобі, дорогенька, ну я отруюся. Керівник театру та хору Надія Шандиба бідкається, що у виставах грають здебільшого жінки, вони ж часто виконують і чоловічі ролі. До війни їхній колектив брав активну участь у районних та обласних конкурсах і часто вигравав призові місця. Наразі готуються до конкурсу на честь перемоги над расистами. Ну, взагалі всі дівчата грають дуже давно в мене, дуже давно. Десь років по 15 оці дівчата, так що ми вже там злажені. Трошки вони, звісно, сьогодні хвилювалися, тому що ми мало займалися, ми недавно вийшли. В Охтирському центрі соціального обслуговування працює 40 людей. Вони мають близько 1000 підопічних, яких не залишили з перших днів війни. Заступник директора Людмила Бойко каже, що у перші дні повномасштабного вторгнення РФ, коли скрізь лунали вибухи, її колеги працювали на адреналіні, проте не припиняли допомагати. Всі згуртувалися настільки, любу проблему можна було вирішити, хоч не було телефонного зв'язку, вони на велосипедах приїжджали і брали, і там десь бехка є, а вона біжить, мені треба їхати. Не можу я сказати, які були проблеми. Все це було, так сказати, на адреналіні, і ну, не прошена була не одна підопічна. До центру соціального обслуговування можуть звертатися за допомогою не лише люди похилого віку, але й ті, хто опинилися у складних життєвих обставинах та особи з інвалідністю. Валентина Нечитайло, Андрій Молот. Новини «Правда тут».